Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Як відокремити реальні причини цих протестів, які Європу зараз охопили якраз в аграрній сфері? Бачимо, що їдуть на протести, блокують там урядові квартали в Брюсселі не лише польські фермери, але й з інших країн. І те, що в нас відбувається зараз на кордоні між Польщею і Україною. Реальні протести так відбуваються в 260 населених пунктах Польщі. І це питання до польського уряду так само відбувається в інших європейських країнах, в Брюсселі. І тут нічого такого немає. Так само протести колись були аграріїв і біля Верховної Ради. Люди висловлюють свою думку. І немало тракторів там колись також збирались в центрі якби столиці. Але те, що відбувалось на кордоні, де там заривали пломби, висипали пшеницю, це зрозуміло, що провокації виключно проросійських сил. Я впевнений, що ніякий польський фермер, який вирощує пшеницю, ніколи б на таке не пішов. При тому, що це взагалі там машина на рівненських номерах, але завезла естонська компанія, яка має філію свою в місті Дубно Рівненської області, і везла до себе в Естонію це зерно, і вони так постійно скуповували її в малих фермерів. Це саме в цій машині зерно було від фермера малого Сокальського району Львівської області. Транзитом і везли до себе в Естонію, не порушуючи нічого. Тобто вони так само відповідні папери, якби там претензії готують. І на такі дії, зрозуміло, за таке має бути відповідальність, тому що згідно законодавства Польщі і митного законодавства їхнього порушує це заривання пломб і порушення замитнених товарів, які йдуть під митним контролем, це є кримінальна відповідальність. І цього не має відбуватися, тому що хтось хоче посіяти якби між Польщею та Україною ворожнечу спеціально, влаштовуючи такі заходи. Тому що український фермер чи українська митниця ніяк не впливає на рішення польського уряду щодо дотацій, екологічних стандартів, чи на рішення брюссельського уряду, парламенту щодо екологічних стандартів та дотацій, те, що їх найбільше хвилює сьогодні. Власне, це дві різні, абсолютно, скажімо так, за природою причини, дві різні явища. Те, що на кордоні відбувається, те, що відбувається внутрішньо в Європейському Союзі в зв'язку з різноманітними правилами ведення якраз сільського господарства, використання штучних добрив, екологічні стандарти і так далі, які там запроваджуються. Однак бачимо, що зміщається акцент саме на блокування українського кордону і беруть саму участь безпосередньо ті політичні сили, які раніше були помічені в підіграванні Москві. Там є навіть засновники партії Конфедерація, які колись їздили в анексований Крим в 2015 році, не приховували своїх зв'язків з Кремлем, фактично так. І в цьому випадку бачимо, що тут так чи інакше проглядається вплив росіян стосовно подібних провокацій, які тут виникають. Як можна працювати, власне кажучи, із польською стороною далі, конструктивно вирішувати це питання? Ми від Дональда Туска, від чинного прем'єра Польщі, чули заяви, що він дуже проукраїнський політик за своїми поглядами і намагається Україні сприяти всіляко, але в цьому випадку треба захистити продовольчий ринок на Польщі і все тут, і крапка тут, і чи можна, власне кажучи, все ще рухатись до компромісу в цьому питанні, аби уникати принаймні подібних таких варварських провокацій, які дуже збурюють наше суспільство і, звичайно, погіршують міжнаціональні відносини. Продовольчий ринок захищений, продовольчий для польських виробників ринок відкритий для польських виробників більше 20 країн Євросоюзу. Так само польські виробники вільно і сільгоспвиробники постачають свою продукцію в Україну і досить дуже величезну кількість. Так що тут їм нема що жалітися, дотації отримують, працюють в комфортних умовах. Навіть по тракторах, на яких пікети влаштовують, видно, що вже заторів давно немає старих. Всі трактора досить достойна техніка, і це дуже добре.
спілкування як між агрокомітетом Верховної Ради, як комісії Сейму в діалозі, уряд в діалозі, Офіс президента з адміністрації президента, ну, також з керівництвом Польщі в діалозі. Те, що будуть відбуватися і відбуваються якісь дрібні провокації, напевно, що вони далі будуть відбуватися, тому що є східні сусіди, у яких є досить багато грошей, щоб це все фінансувати. Наше зерно в більшості зараз, якщо експортується до західних країн, то потягами, а не автомобілями, тому що автомобілями дуже дорога логістика. І ну, якби за тижня-два, я думаю, буде вже сонце, і фермери в будь-якому випадку і Франції, і Польщі, і Німеччини поїдуть в поля починати весняно-польові роботи, і їм не буде часу там на блокування автомагістралей. І це, якщо подивитися по коментарям, також не подобається багатьом полякам, вони не розуміють, для чого це робиться, тому що ну, реально було заблоковано там більше 260 автошляхів, ну і зрозуміло, хтось не встигає на роботу, хтось ще десь, і багатьом це не подобається в самій Польщі. Тобто не будемо піддаватися на ці провокації, це гра на нервах, гра виключно на емоціях на публіку. В цьому сенсі продовжується все одно рух українського зерна в Європу. Цілком легально, за всіма домовленостями. Ну, а те, що, перепрошую на слові, чудять оці учасники провокацій різноманітних перформансів на пунктах пропуску до нормальних, скажімо, до нормального діалогу немає жодного відношення. І тут, як то кажуть, з терористами і провокаторами на перемовини сенсу немає абсолютно жодного йти. Пане Дмитре, дякую вам за включення, за ваші коментарі. Народний депутат Дмитро Соломчук був з нами на зв'язку і коментували, ми обговорювали ситуацію на польсько-українському кордоні.